Ціна українського хліба. Земля. Війна завдає величезної шкоди не тільки людям, але й природі. Забруднення повітря, ґрунтів і джерел водопостачання, випалювання лісів та заповідних територій мають тривалі та масштабні наслідки. Вплив цих екологічних катастроф відчувається не тільки на локальному рівні, але й на глобальному. Втрата біорізноманіття, руйнування природних екосистем та погіршення якості довкілля – це лише деякі з негативних наслідків, з якими стикається Україна внаслідок агресії. Старокостянтинівський район Хмельницької області, село Верхняки. Тут розташоване фермерське господарство «Верховина». Мене звати Володимир Петрович Тарасюк, я родом з села Верхняки, де живу і працюю. Займаюся фермерським господарством, яке було створене у 2001 році. Повномасштабне вторгнення зустріли з великою пересторогою, тому що було якесь на перших порах нерозуміння, як далі жити, працювати. Це був шок, з якого ми виходили дуже довго, але з часом зрозуміли, що в будь-яких обставинах потрібно працювати, тому що за моєю спиною люди мої працівники, люди-пайовики, які чекають від мене орендної плати. І, звичайно, якщо не будемо працювати, то не буде можливості допомагати нашому війську. І якраз саме допомогу ми ставили в пріоритеті, тому що постійно будь-які звернення від військових ми старалися всячески допомагати, наскільки нам дозволяли на це можливості. З мого господарства, з моїх працівників 3 чоловіків було мобілізовано, 1 пішов добровільно, нещодавно підписав контракт з прикордонною службою. Із тих 3, які були мобілізовані, на жаль, є 1 загиблий, молодий хлопчина. Він приїжджав до мене з сусіднього села, влаштувався на роботу. Я допоміг йому стати механізатором. Він дуже мав велике бажання сісти на трактор, але так сталося, що його мобілізували, і він загинув на Запорізькому напрямку. На мою думку, це, мабуть, вперше в історії людства ми робимо такі дії, коли намагаємося обрахувати саме збитки довкіллю. Не просто втрати якихось ресурсів, а саме скільки викидів забруднюючих речовин пішло в атмосферне повітря, скільки вони коштують. Це важливо в контексті того, що довкілля воно не має кордонів. І ми розуміємо, що цей вплив, який ми сьогодні маємо на територію України внаслідок спалених лісів, вибухів, прильотів шахедів, зруйнування інфраструктурних об'єктів, цей вплив він точно буде мати відповідне відображення в якійсь точці світу, де ми поки що не розуміємо, але він точно буде. Станом на сьогодні ми вже маємо майже 5 тисяч таких кейсів, 5 тисяч злочинів проти довкілля, які зафіксовані Державною екологічною інспекцією. За нашими сучасними 7 методиками вони вже коштують понад 2,5 трильйонів гривень. Це колосальна сума. Руслан Стрілець, колишній міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. За оцінками відомства, збитки довкіллю внаслідок війни вже в деяких випадках перевищують збитки від зруйнованої інфраструктури. Екосистемні послуги – це те, що дуже важко порахувати, але це те, що могла б отримати людина, якби ліс не був спалений, земля не була знищена, водні об'єкти були чистими. Це і про якість життя, це і про продовження життя, це про багато аспектів. І якщо ми інтегруємо вартість у цих екосистемних послуг, втрачених екосистемних послуг в наші методики, я впевнений, що ціна кожного клаптика забрудненої землі, ціна кожного знищеного дерева, вона виросте в десятки разів. Тоді ми точно покажемо всьому світові, що ми навіть під час війни піклуємося про наше довкілля. Ми піклуємося про довкілля всієї Європи, тому що Україна – це 30% біорізноманіття всієї Європи.
Ми розуміємо важливість це не тільки сьогодні, а й завтра. І ми намагаємося це обрахувати для того, щоб була можливість виставити окупанту справедливий рахунок у вигляді репарацій або будь-яких інших інструментів, які можуть бути застосовані за результатами консультацій з партнерами. Міжурядова група експертів зі зміни клімату при Асамблеї ООН звітує про те, що за 2 роки від початку вторгнення Росії в Україну у атмосферу було викинуто майже 180 мільйонів тонн парникових газів, включно з вуглекислим газом, метаном і гексафторидом сірки. Буквально над селом, над місцем, де ми зараз знаходимося, недалеко було збиття ракети Х-101. Чому я знаю, що це ракета Х-101? Тому що були уламки, на яких якраз був надпис, що це іменно ця ракета. І після збиття цієї ракети уламки впали у мене на посіві пшениці. Дякувати тому, що пшениця ще була в фазі завершення цвітіння, вона була ще зелена, то не відбулося займання масиву, просто було тільки пошкодження таке, що вим'ята, там перемішана з землею пшениця, але загоряння не відбулося. І не відбулося детонація боєприпасу самого, тобто вибуху не було, було тільки збиття самої ракети. Щоб ви розуміли, 180 мільйонів тонн СО2 – це стільки ж, скільки викидає країна з 17 мільйонами жителів, як Нідерланди. Але це також те саме, що випустити на дороги 90 мільйонів нових дизельних автомобілів, або навіть побудувати 240 електростанцій, які працюють на вугіллі. Отже, ви можете погодитися, що якщо подивитися на світовий масштаб, ця кількість становить лише 0,5% від того, що викидає кожна країна. Однак важливо усвідомити, що ми зіткнулися з кліматичною кризою. Ми всі повинні скоротити викиди парникових газів, і ми це робимо. Я маю на увазі, що якщо ви подивитесь на Європу, то викиди парникових газів зменшуються з кожним роком. Тож це позитивна тенденція. Однак ця війна, спричинена Росією, насправді збільшує викиди парникових газів. Тож замість того, щоб запобігти кліматичній кризі, ми маємо війну, що лише підживлює її. І це саме той меседж, який ми також хочемо донести до світової аудиторії, що ця війна шкодить не лише українцям. І, звичайно, найбільшої шкоди, без сумніву, вона завдає українському народу, українській інфраструктурі, а також українському довкіллю. Але як додатковий ефект, вона також посилює кліматичну кризу. Ленард Деклерк – експерт з питань викидів, бізнесмен та вчений, який зосереджує свою роботу на зменшенні вуглецевого сліду. Після початку повномасштабної війни Росії проти України започаткував ініціативу щодо визначення впливу російського вторгнення в Україну на викиди вуглецю. Так, в основному ми розглянули кілька причин додаткових викидів. Найбільш логічною з них є сама війна. Отже, це переважно паливо, яке Росія спалює для роботи танків, винищувачів і військової техніки. Водночас, це також паливо, яке українська армія використовує для захисту від нападника. Але великим джерелом викидів є пожежі в лісах, на орних землях, і ми дуже детально вивчили ці збитки за допомогою супутників. Отже, ці викиди від того, що ми називаємо ландшафтними пожежами, а це переважно ліси і орні землі. Третя причина, яка є важливою, це, власне, майбутня післявоєнна відбудова України. Стільки будівель, шкіл, доріг, аеропортів було зруйновано. І Україна, і я в цьому переконаний, все це відбудує. Але щоб відбудувати усі ці зруйновані будівлі, потрібно дуже багато цементу і сталі. А виробництво цих будівельних матеріалів також спричиняє багато викидів СО2, чого б, звісно, не сталося, якби Росія не вторглася в Україну. Через російську агресію приблизно 30% території України забруднено вибухонебезпечними предметами. Для їх розмінування знадобляться десятиріччя та спеціальна техніка. Такі дані наводить Державна служба з надзвичайних ситуацій. Але війна триває, тож статистика може змінюватись ледь не щодня.
обстановка міняється, і певні території Харківщини, які вважались уже безпечними ще буквально місяць тому назад, вони знову стали небезпечні для перебування населення. Я думаю, після того, як закінчиться активна фаза і ми виженемо ворога з нашої території, ми проведемо якісне, нетехнічне і технічне обстеження і дамо чіткі, зрозумілі прогнози по виконанню цих робіт. Андрій Даник, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій. За даними відомства, українські сапери та рятувальники щодня знешкоджують від 2 до 6 тисяч снарядів та мін. Кожна з них відрізняється своїм принципом дії та наслідками вибуху. Так, що по Харківській і Херсонській області досить високий відсоток замінованих саме сільськогосподарських угідь, що і створює певні напруження серед аграріїв, які намагаються як можна швидше розпочати свій бізнес. Донецька область, там характер мінувань трохи інший і характер вибухонебезпечних предметів трохи інший. Якщо ми вже їх знешкоджили десь близько 500 тисяч одиниць з початку повномасштабного вторгнення, якщо на першому етапі це були артилерійські боєприпаси, крилаті ракети, то зараз ми перейшли до знешкодження інженерних боєприпасів. Це набагато небезпечніша річ і більш складна у роботі. Нам дуже сильно допомагають машини механізованого розмінування. Минулого року ми мали одну, зараз маємо вже 42. Дякуємо за це міжнародним партнерам, які активно в цьому допомагають. Вони розмінували вже більше 1000 гектар. І це досить позитивний досвід, який ми постійно удосконалюємо. Це воронка, скоріш за все, від якоїсь ракети у нас на полі. Таких у нас їх 3. 2 в одному місці, одна трохи далі. Тобто вона дуже великого об'єму, у нас ще не було часу і можливості її загорнути. Тобто вона поки такі залишилися, як шрами у нас на полі від російських. Можна спуститися для розуміння, наскільки вона глибока і велика. Це при тому, що вже пройшло більше 2 років з моменту цієї воронки. Взагалі воронок у нас дуже багато, там порядка їх там, може 100 штук, може більше. Були ще такі міста, там де були позиції російських військових, де викопані ями, викопані бліндажі прямо серед поля. Це все було повикопуване. Ми там велику частину вже позагортали. На цьому полю ще залишилося, ще руки до нас не дійшли. Заміновані території, вирви від обстрілів, зсуви ґрунту, знищена військова техніка на полях – усе це порушує ґрунтовий покрив. Пошкоджені землі втрачають свої родючі властивості та здатність до самовідновлення. А ґрунт – це не просто там, знаєте, як пісок насипаний, що можна яму засипати. Ні, це завжди шари. І ці шари дуже важливі всі для того, щоб в ґрунті росли рослини, щоб формувались певні екотопи на цьому місці. І будь-який снаряд, міна, воно в глибину руйнує цю структуру. І відповідно, залежно від того, якої потужності був снаряд, там можуть бути вирви. Всі ви бачили ці фотографії, неймовірних розмірів, де людина малесенька така стоїть. І просто засипати не вийде. Тобто, якщо ви, уявимо, у нас поле, там під Бахмутом ми всі ці бачили поля. Навіть якщо їх засипати, а потім там щось посадити, умовно, прибрати все, ви по урожайності все одно будете бачити ті самі плями. Тобто, ґрунти створюються століттями, тисячоліттями, і тому будь-яке отаке фізичне не можна просто засипати. Вже ця структура порушена. Вже треба думати, як використовувати, можливо, по-іншому, тому що родючість цього ґрунту буде дуже знижена. Катерина Шаванова, кандидатка біологічних наук із генетики та дослідниця Чорнобиля, амбасадорка спільноти STEM і SFEM, учасниця робочої групи з гуманітарного розмінування. У сферах наукових інтересів Катерини – сільське господарство, радіобіологія та радіоекологія, ядерна та радіаційна безпека, мікробіологія, біосенсорика. Це все, чого не має бути на землях, і тим більше там землях сільськогосподарського використання. А це може бути хімічне забруднення, тобто банальне диспаливо, яке проливається, воно забруднює ґрунти. А так само від снарядів це можуть бути забруднення певне важкими металами, органічними речовинами різних типів, тому що це теж залежить від типів зброї, яка використовувалась. А це можуть бути вирви фізичні, тобто коли або ґрунт переущільнений,
ущільнений, бо важка техніка, яка проходить по ґрунту, вона його переущільнює. І це вже дуже ускладнює використання для сільського господарства. Так? Акцентуємо на ньому, бо Україна аграрна країна, і всі ці ось землі, які ви перерахували, це в основному ж сільськогосподарські землі. Так? І їх дуже важко буде повернути повністю в використання. Враховуючи масштаби забруднення, це займе багато років, щоб їх якось очистити до якогось, скажімо так, прийнятного рівня. Да? Повністю ми їх ніколи не очистимо. Да? Тобто після Першої світової війни досі знаходять снаряди, після Другої світової тим більше. Да? Після В'єтнамської війни досі розміновування продовжується. Це не буде швидко. Міністерство економіки України сформувало стратегію гуманітарного розмінування українських територій, яка базується на сучасних технологіях. До неї будуть залучені експерти, які спеціалізуються на аналітиці великих даних із використанням штучного інтелекту. Є дуже цікаві ідеї там із дронами, і з тими ж косарками роботизованими. Тобто це таке теж поле для експериментів. Фактично в Україні зараз ніде немає кращого полігону для дослідження нових технологій, таких на стику мілтек, агротех і все інше. Я теж сюди долучаюся, тому що у нас є велика експертиза, і я рада, що науковців долучають до цього. Мені б хотілося, щоб більше долучало науковців різного фаху. Тому що для того, щоб зрозуміти вплив на довкілля, те, з чого ми починали сьогодні говорити, треба ботаніки, зоологи, мікробіологи, екологи, орнітологи. Це я лише про природничників говорю. Да? Треба математики для моделювання, треба економісти, щоб все порахувати, треба соціологи, щоб з'ясувати вплив. І мені б хотілося, щоб науковців більше використовували як експертів і долучали до подібних груп прямо в обов'язковому порядку. Загальна площа України становить 603 тисячі квадратних кілометрів. Території, які несуть у собі потенційну мінну небезпеку, оцінюються у 174 тисячі квадратних кілометрів. Розмінувати треба майже третину країни. Такі цифри оприлюднює ДСНС. Поки тривають активні бойові дії, усі оцінки часу, необхідного для розмінування територій, будуть приблизними. У пріоритеті в ДСНС розмінування об'єктів критичної інфраструктури та сільськогосподарських угідь. Ті частини, які попадали на пасовищі, там не було такого великого рослинного покриву, і там було видно ті уламки, які попадали. Ми викликали МЧСників, приїхали і військові, і поліція, і МЧСники. Те, що було явно видно, зразу вони позабирали. А це саме двигун від ракети. Ну, решти не знайшли, тому що так сталося, що я основну частину ракети знайшов аж 19 числа. Це через 5 днів після того, як відбулося збиття. Я випадково це побачив, бо проїжджав між посівами пшениці і гороху і побачив по пшениці жовту полосу. Ну, я здогадався, що це може бути, і пішов до місця, де ця жовта полоса, і знайшов великий уламок крилатої ракети Х-101, десь приблизно довжиною до 4 метрів, з крилами. Ну і почав викликати відповідні служби, які зразу зреагували. Був виставлений пост поліції, ракета охоронялася до приїзду військових, які займалися її розмінуванням. Ну, таким чином це відбулося. 6 червня 2023 року. Приблизно о 2:50 ночі окупаційні сили Росії підірвали та знищили греблю Каховської гідроелектростанції. Міністерство внутрішніх справ України, НАТО, Європарламент та багато інших міжнародних організацій світу заявляють, що це є воєнним злочином Росії та актом екоциду, оскільки руйнування дамб прямо заборонено, навіть якщо вони є військовими об'єктами. За оцінками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, на цю катастрофу припадає 10% усіх екологічних збитків, завданих Україні. Однозначно, найбільшим актом екоциду
за період повномасштабного вторгнення це було руйнування дамби Каховської ГЕС. Внаслідок руйнування дамби, внаслідок цього теракту, Україна втратила 14 кубічних кілометрів води. Просто для розуміння, взагалі до повномасштабного вторгнення, до війни, Україна споживала і бізнес, і виробництво, і люди 9 кубічних кілометрів щороку. За 2 дні ми втратили 14 кубокілометрів. Підрив Каховської ГЕС фактично залишив без джерела води 94% зрошувальних систем у Херсонській, 74% в Запорізькій та 30% в Дніпропетровській областях. Такі дані в червні 2023 року надало Міністерство аграрної політики та продовольства України. Водночас руйнування дамби призвело до затоплення 620 квадратних кілометрів землі, затоплення і часткового знищення 63 тисяч 447 гектарів лісів, втрати 35-40% запасів питної води, які Україна могла б споживати упродовж року. Згідно зі звітом уряду України та ООН, прямі збитки, завдані інфраструктурі та активам унаслідок підриву Каховської ГЕС, оцінюють у 2,79 мільярда доларів, а загальна сума збитків перевищила 11 мільярдів доларів. В результаті цього теракту ми маємо сьогодні величезну кількість знищених та зруйнованих екосистем. 50% лісових ресурсів, які не є характерними для півдня України, але вони там були. 50% лісових ресурсів загине. Вони були затоплені високою водою, і вони точно не проживуть кілька років. В результаті цього теракту ми втратили ендемічні види тварин. Ендемічний вид – це той, який зустрічається тільки в одному місці на планеті Земля. Ті організації, які опікуються живою природою, вони розуміють, наскільки цей теракт взагалі є просто ударом по біорізноманіттю не тільки України, а й Європи. Зона затоплення нижче дамби Каховської ГЕС – це неймовірно цінні території, окрім населених пунктів, затоплення яких всі бачили в новинах. Все ж таки варто розуміти, що майже вся зона затоплення – це заповідні території. Це місце найбільшої концентрації в Україні заповідних територій, де вони як пазл складаються в одну величезну природоохоронну зону від Нової Каховки починаючи і Кінбурзькою косою закінчуючи. І вся ця зона була повністю затоплена, все живе, що там було на поверхні землі, я маю на увазі тварин, вони всі були змиті, всі, які жили під землею в землі, загинули також. Лише дорослі птахи, покинувши своїх пташенят, змогли відлетіти. Вся наземна фауна і підземна була повністю знищена. І, в принципі, все, що жило в самому Дніпрі, швидше за все, також було викинуто в Чорне море і загинуло. Такого масштабного нищення всього живого, в принципі, я навіть взагалі в історії не можу згадати. Наразі Україна розробляє політичні та юридичні механізми для притягнення Росії до відповідальності та стягнення збитків, зокрема завданих довкіллю. Одним із кроків є поява довкіллявої декларації. За словами Руслана Стрільця, це своєрідний майданчик, який зможе об'єднати усіх, хто хоче спільно працювати над підрахунком збитків довкіллю та притягненням винних до відповідальності. Ми хочемо показати, що війна – це дорого не тільки тому, що це вартість танків, рушниць, військ або ракет. Ми хочемо показати всьому світові, що війна – це дорого, тому що війна руйнує довкілля. І вартість у цього зруйнованого довкілля, вона вища, ніж вартість військової техніки і взагалі вартості цієї війни. А той, хто цю війну програє, він має бути сплатити це в вигляді репарацій.
І якщо цей трек дозволить нам упередити майбутні війни або майбутні збройні конфлікти хоча б на кілька відсотків, я скажу, що наша місія виконана. Мрію, щоб найшвидше закінчилася війна, щоб повернутися в такий час, який був до війни. Тому що дуже було непогано працювати до війни, тому що здобутки були суттєвими, які дозволяли розвиватися. І я вам говорив про те, що в мене були такі амбітні плани про створення сучасного тваринництва. І це все було би реально, якби не почалася війна. То на сьогоднішній день одне єдине бажання, щоб якнайшвидше зупинилася війна. Злочини проти довкілля призводять до зростання смертності. Адже люди гинуть не лише від бомбардувань та куль, а й від наслідків забруднення навколишнього середовища. Умисне знищення довкілля, яке може спричинити екологічну катастрофу не лише в Україні, а й в усій Європі, вважається саме воєнним злочином відповідно до Женевської конвенції. Розслідування, збір інформації та доказової бази силами правоохоронних органів України та Міжнародного кримінального суду тривають донині.